Я це поняв, як тільки переїхав в Канаду. Там чел просто обдолбався якоюсь наркотою. Я все більше влюбляюся в це місто. Запах. Запах не самий приємний, це просто дуже гарно. After came my mom and dad, I take them from Ukraine to Canada. What part of Canada are you from? Calgary, Альберта. Це була моя мрія, коли мені було 12 або 13 років. Так, я прилетів в Лос-Анджелес. Я навіть не можу поняти, в чому прикол і взагалі де я є. Ну, саме класне це чітко, що тут тепліше, тут зараз 15 градусів тепла і хоч це радує. Треба, напевно, зараз зняти машину і щось думати, щось робити, десь поїхати і думати, де мені переночувати. Фух, мій перший ранок в Лос-Анджелесі. Я вчора прилетів з Канади і, по-перше, я був дуже змучений, бо я якогось хрена прийшов в клуб перед поїздкою, ще плюс будуна. І вчора зі мною трапилась дуже жорстка пригода тут. Я планував, що я приїду і знімлю машину, і на машині якби буду собі тусуватися сьогодні весь день. Ну, в машині би переспався і все було би норм. І буду сьогодні тусуватися, їздити десь там, подивитися на якісь місця, прикольні, ще щось. Відтоді як було, я приїхав в аеропорт. У мене не було інтернету, був якийсь дуже сильно поганий Wi-Fi, який кожного разу просто роз'єднувався. Було дуже важко щось знайти. Я думав, я так хочу просто в якесь ліжко впасти і на цьому закінчити свою погану історію. Так от, вирішив я взяти в рент машину. Прийшов до того ренту я 1 кілометр з валізами, зі всім, був дуже сильно змучений та став в чергу. Черга була велика і я простояв в ній десь годину. Після чого я підійшов до продавщиці і побачив, що в мене немає букінгу, а в неї немає в наявності машин. Вона мені запропонувала трак за $250, я, звичайно ж, відмовився, тому що я не був готовий тратити стільки грошей. Я ще посидів хвилин, може 20 біля того ренту, подумав знайти інший та відправився до нього. Приблизно ще десь кілометр я йшов вночі по Лос-Анджелесу з сумками, дуже злий і нічого не знімав. І коли я прийшов в другий рент, мені також було важко до нього добратися, тому що я не розумів, де входи. Якась така є проблема в Лос-Анджелесі, що було все обгороджено великими заборами, і я не міг знайти входу. Це було для мене проблемою, тому що я вже був замучений. Коли я дістався другого ренту, я підійшов, і там був такий хлопчина, і він мені сказав, що так, машина є в наявності, буде коштувати вона приблизно $150. Я, звісно, був здивованим таким прайсом і сказав, ні, це для мене дорого, і я вирішив просто подумати, що мені робити далі. Подумавши хвилин 10-15, я зрозумів, що я дуже сильно приставший і мені хочеться лягти відпочити. Я вже не пожалів грошей, я знайшов на букінгу за $100 якийсь мотель. На фотографіях він виглядав вроді би нормально. Взяв таксі і помчався до того готелю. Коли ми прибули туди, я здивувався, тому що він виглядав начебто закритим і нікого не було на рецепції, якщо це можна було називати рецепцією. Занедовго, через 5 хвилин, вийшов хлопчина з Індії, сказав, що в них є вільні готелі. На букінгу була ціна щось біля $90, а я там на місці заплатив 110, щось таке приблизно. Мені вже було все рівно, я просто хотів побачити ліжко і з насолодженням прийняти душ і лягти спати. Також, коли я
дістався своїх апартаментів, якщо це можна назвати апартаментами, я зрозумів, що я хочу їсти. На моє здивування, дуже близько біля моїх апартаментів був Макдональдс. Я вирішив піти в Макдональдс, але знову мене зустріла невдача. Тому що вночі Макдональдс закритий, працює лише тільки Макдрайв. Звісно, машини в мене не було, і Макдрайвом я не скористувався. Я забив на це болт, пішов купив бутилку фанти, пішов в душ, випив фанту та ліг спати. Фух, нарешті я залишив свою сумку в магазині якомусь за $8. От, історія така. Получається, що таксі тут брати, ну, плюс-мінус виходить дорого, там, не знаю, $15, $20, типу, нормально. Виходить так, що машину все-таки якби можна було би взяти. Зараз іду подивитися ще в одному rental-car. Може, там можна зняти машину хоча б, щоб вона була з $60. Якщо не можна буде, то я вже буду думати щось ходити самому пішечка, навірно, чи що. Бо особо дуже багато грошей тратити не хочеться. Вже, пішло десь $150 плюс-мінус. Я ще нічого не їв від вчорашнього дня. Вот. Але я вже звик, якби. Дуже велику зробив помилку. Треба було щось придумати раніше з тою машиною, знати за це, а я цього не зробив. Тепер трохи про Лос-Анджелес. Хоча я дуже був замученим і вже посилав це все в жопу. Сьогодні я проснувся, вийшов на вулицю і перше, що я зрозумів, це те, що тут тепло. Як тепло? Десь плюс 15, плюс-мінус. Вот. Порівняно з Канадою, де мінус 30 скоро буде, взагалі просто класно. І те, що дуже тут цікаво, це те, що воздух, він такий якийсь приємний, хоча місто дуже велике. Дороги, кстати, дороги. Поки їхав в таксі, зрозумів, що дороги тут не саме кращі. І ще, що мені дуже сильно тут подобається, це те, що тут все зелене. Зелене воно круглий рік. Оце от круто. Ще поки їхав в таксі, зрозумів, що люди тут катаються на класних тачках. Вони можуть бути відносно недорогими, але я бачу, що зразу такий музончик. О! Зразу, коротше, такий музончик у них. Такий бамс-бамс. Крутий, чіткий, допустим. Мені взагалі подобається цей вайб, і це от коли тут просто кожен день, считай, літо, це взагалі, дуже круто. Люди деякі живуть тут і просто живуть. Я бачив, коли ми приїжджали на таксі, бачив якогось бомжика, і він собі, навіть не виявляє, що має американський паспорт і живе в Лос-Анджелесі. Щось в цьому є. Там машина от справа. Там чел просто обдолбався якоюсь наркотою і сидить там щось, не рухається навіть.
Машина, мабуть, ще як з 80-го року там стала. Як чел з головою приходить, він там таки далі стоїть. Насправді я радий, що мій настрій трохи змінився. І... Боже, я не можу дивитися на цю красоту, це просто клас. Хоча я ще толком нічого не бачу. Чекай, куди я зайшов взагалі? Я в кофті і мені жарко. А мене це не може не радувати, тому що я приїхав з зими і мені взагалі класно. Да, 15 градусів, таке, як я говорив. Я починаю насолоджуватися вітаміном D і в мене починає настрій підноситись. Навіть то, що я їв останній раз приблизно 24 години назад. Слава Богу, сьогодні в мене є сили і сьогодні я можу щось знімати, можу щось говорити. Слава Богу, я не на відходах, як вчора. І надіюсь, що в мене вийде цікаво розказати. Що я замітив? Мені тут дуже сильно подобається це вулички в такі от спальні райони. Що дуже сильно подобається, що везде газончик зроблений і дуже доволі прикольно. Мені цікаво, скільки коштує тут зняти якийсь будинок, отак от як він тут є. І... Бо я дивлюся по машинах, то машини вроді би такі не сильно класні. І думаю, тут звичайні якби люди можуть жити. Взагалі круто, я б напевно би хотів би тут якось пожити, якийсь рік, повтикати, і мені здається, мені би дуже сильно зайшло. Я прийшов в рентал, і прикол був в тому, що я вчора тут був вночі. Це все просто жесть. Я побачив цю чергу, плюс я знаю, що зараз простою в тій черзі і там буде. Вони мені скажуть, що о, дружок, у нас або, немає машини, або просто скажуть $100, там, бо мені 24, ніби як там після 25 вже якісь скидки. Я вирішив психанув, думаю, ладно, пофіг. Піду на Санта-Моніку, мені туди йти 3,5 часа, але хоча б побачу цю частину міста і щось цікаве відзнімлю, щось цікаве покажу. А вже якось іншим разом, коли сюди приїду своєю машиною, то тоді вже побачу більш-менш нормально це місто. Не знаю, як хто, але я взагалі противник холоду. Я це зрозумів, як тільки переїхав в Канаду. І зрозумів, що люди живуть круглий рік, дуже тепло, з сонцем. Взагалі круто. Да, дорого. Ну, що зробиш, Воно того варто, напевно. Як ви думаєте? Де б ви хотіли жити? Так, ми прийшли до In-Out Burger. Я не знаю, це якийсь місний Макдональдс чи що. І... надіюсь, що це буде нормальна тема, зараз поїмо і буду відвигатись далі, мені ще йти, 100 кілометрів. Так сталося, що In-Out Burger в Лос-Анджелесі – це не просто заклад швидкого харчування, а це культове місце, яке обожнюють як місцеві, так і туристи. In-Out Burger був заснований в 1948 році і вважається першим фастфудом, який був заснований в Каліфорнії. Із цікавого – це те, що там є секретне меню. Я про нього не знав. А ви, якщо будете відвідувати цей заклад, обов'язково прочитайте про секретне меню, і там можна за нормальну ціну якби мати більше інгредієнтів в свої бургери і всяку таку от фігню. Це класна штука, я, на жаль, цього не знав, і я просто замовив дабл-дабл, вроді би. Замовив собі дабл-дабл в цій м'ясній забігаловці з CJM. І скажу, що вроді би непогано.
Бургер достаточно сочный и вообще классный. Лучше, чем в Макдональдсе 100%. Но картошка фрі я бы из 10 баллов поставил, наверное, бы 2-3. А бургер чіткий, вообще нормальний. Там ж такий був чел зазивало, дуже прикольно. Ну, але людей там було навалом, я навіть думав, що не буду десь їсти. Є другий варіант, і цей варіант мені теж, наприклад, подобається. Як ви можете зараз побачити альтернативу, якщо ви не знайдете готелю, то в Лос-Анджелесі завжди можна використовувати свій ентузіазм і свою фантазію наповну і навіть не паритись. Тому можна і отак от пожити, і теж буде нормально. Типа музичка грає йому нормально. Чил, Лос-Анджелес, Каліфорнія. Що треба в цьому житті? А ви сидіть на своїй роботі і думаєте, як вам купити квартиру, обезпечити ваших дітей. Думаєте. А ще є челіки собі будуть просто кайфувати. Нормально. Хоча життя в них, я думаю, недовге. Але бачу, вони цьому не дуже сильно печаляться. З кожним пройденим метром і з кожною секундою я все більше влюбляюся в це місто. Look, wasn't no way I made a way. Carved my lane, I paved the way. Drew it up nice, I made the play. What a good day to get paid today. Wasn't no way I made the way. Carved my lane, I paved the way. Drew it up nice, I made the play. Ball on the fade away. Hey, hey. Ball on the fade away. Hey. Ball on the. Я просто постараюсь передати цей вайб. Я тут всього пару годин і ходжу. І я ще навіть не дійшов ні до жодного такого якогось цікавого місця визначного, але я все більше і більше просто закохуюсь в це місце. Камеру все хочеться доставати більше і більше. Я вже починаю звикати до камери, бо мої перші якісь попитки це просто якась жесть. Ну зараз я все більше і більше починаю привикати до камери, і це круто. Також мені хочеться і доставати прямо везде, бо тому що я хочу як можна максимальніше передати з моїми бігінерськими навичками знімати. І сторітейлінга, то постараюся хоча б щось, ну я просто в шоці від цього міста, хоча я кажу, я ще ніде не був. Was that right after? Що от США чи Канада, в них дуже сильно не придумано, це комфорт пішоходів. Що в Канаді, що в США, типу, їм насрать. Тобто ти можеш собі йти спокійно по тротуарі, і в один момент він просто обривається, і все, його нема. І роби, що хочеш. Бля, чуть не впав. Ёб твою мать. Що цього мені не хватало? Зараз попробую зняти самокат, бо того, що пішком я вже замахався йти, і в мене трошки по часу не вистачає мені. Так що будемо пробувати, зараз камеру прийдеться сховати в мій рюкзак, щоб я нічого не розбив, якщо впаду. Попробуємо. Ось, кстати, самокат. Щось він трошки подостав, звісно, але зараз спробуємо розблокувати. От на що були потрачені ці гроші. Я знав, що
Я не зря це зробив, що зробив тут день пересадки. Блядь, це просто дуже гарно. Це... There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. Фух. Нарешті я сюди добрався. Щоб ви розуміли, це була моя мрія з 12 років. І я мріяв колись побувати тут і постояти на цьому прекраснішому березі, на цьому прекраснішому пляжі. Я в захваті розмірами, які вони просто тут величезні, і я не можу нічого просто сказати, як я просто дуже сильно отримую задоволення від того, що я тут знаходжусь. І всі ці проблеми, які виникали під час поїздки, пофіг на них, коротше, на ці проблеми. Я не можу передати словами. Навіть воно цього коштує. Подорожуйте, здійснюйте свої мрії та просто живіть. Жити – це не тільки робота, а жити – це здійснення деяких своїх мрій, бачення інших країн, розвивати свій кругозір. Я зараз найбільше завідую це тим серферам, які стараються зловити вже 10-ту волну. Наскільки це офігенно і круто. І зараз я буду подорожувати до Ліми, до Перу, і там хочу взяти 10 уроків по серфінгу. Блін, я в захваті. Насправді Лос-Анджелес, хоча я його повністю не бачив тільки цю частину, і в мене особо не було часу, щоб щось більше подивитися, та й не вийшло мені з рент-машиною. Але такий фінал мені подобається. Такий фінал мені подобається. Я щасливий. Зараз в даний момент, дану секунду, я реально щасливий. Що я це побачив,
Чи я здійснив свою мрію, яка в мене і 10 років вже є. І я безумовно радий. This is not the end. It's very nice. It's very nice. Are you from here? I'm from here. I lived in California all my whole life, and I just live just a couple blocks away. Yeah, You can see my house from here. it's cool. It's very nice. Where do you live in Canada? In Banff. In Banff. Banff National Park. It's near Calgary. Okay, got it. Yeah. There's a Bend, Oregon. I'm going, Bend? What do you do? Just waiting for my permanent resident. I came first, but after came my mom and dad. I take them from Ukraine to Oh, that's Canada. good. I know well, what do you think's going to happen over there? Because the Russians never. I don't know. I think it still will war, maybe more than a year or something The like thing that. that's interesting is he wants it to be part of Russia, and they hate his guts. You know. Yeah, I don't see a logic of this man, but I mean, they got it. I'm surprised no one's taken him out. The guy's an asshole. Just you know, yeah. we like Trump. We got to get rid of Trump. Somebody has to take him out. Push him down the plane. You know. Yeah. Well, good luck. Have a good time here. Thank you. Щодо людей тут, мені дуже подобається їхній вайб. Вони їздять на таких класних автівках. Музика в них грає іспанська, американська, хіп-хоп, все, що хочеш. Машини дуже різноманітні. Від якихось спорткарів до якихось просто дуже гарних задбаних машин, до просто розвалюх, до машин, які вже там з 80-го року чи з 70-го року. Зараз, до речі, можете подивитися, як займаються діти серфінгом. say thank you in Ukrainian. Дякую. Дякую. Oh, there you go. Dyakuyu. Dyakuyu. Yes. Dyakuyu. Because I know I know it's not a good one, right? But before it was like spasiba. Спасибо, it's Russian, yeah. What part of Canada are you from? Calgary, Alberta. Oh man, I heard that's like way up north, right? Yes. It's very cold. Yeah, I heard, that one's like, yeah. So that's not even. I would have guessed like more like the main cities, like what is it? The BC, like what is it? Like Victoria Vancouver. Yeah, Vancouver. There you go. That's the one. And then like or Toronto. Like, those are like that like Calgary. You don't hear that a lot.
Моя історія з Лос-Анджелесом підходить під кінець. А що я хотів би додати від себе? Я справді влюбився в це місто, хоча я був всього тут пару годин. Я все-таки дійшов до океану, і я дуже сильно закохався в цей вайб. І я не хочу звідси їхати взагалі. Ось що саме гірше. І мені дуже тут подобається, да? Тут дорого. Дорого, капець. Я розраховував потратити менше грошей. Я розраховував трошки по-інакшому це все зробити. Я розраховував побачити багато місць. Але ні, я цього не зробив. Я був засмучений. Але як тільки я сюди дійшов, до Санта-Моніки, прийшов до пляжу, я закохався. Я закохався, я відчув це відчуття, яке просто це сонячне проміння, океан, воно тебе просто охоплює всього повністю, обхоплює твою душу, обнімає ззаді і каже, чувак, все буде круто, не це, забій. І я не знаю, себе завжди відчуваю в таких місцях набагато краще, ніж в сірих місцях. Це була моя мрія, коли мені було 12 або 13 років, я дивився відео і я просто хотів сюди попасти, хоча б просто подивитися. Я вже не говорю про те, щоб жити. І я тут, я побачив, да, я цього разу приїхав на всього лише чуть-чуть. Сказати просто так привіт, що я є, типу, да. Ну я все одно щасливий, я скоро сюди по-любому приїду, можливо, і на своїй машині. Раджу вам теж подорожувати, якщо є така можливість. Якщо немає, то хоча б просто подивитись це відео. Я постараюся його зробити якось більш-менш цікавим. У мене немає опиту в зйомки взагалі. Я відвик вже розмовляти. У мене плутаються мови. Я знаю 4 мови, і в мене вони всі плутаються. І непривично говорити до камери, і потім ще немає такого сильного навику монтажу. Але я сподіваюся, що хоч хтось одна людина, дві, якщо подивляться це відео і скаже, що круто. І я вже буду радий. Моя історія з Лос-Анджелесом підходить під кінець, але надіюся, це лише тільки прощання не на велику відстань, не на велику відстань в часі. Якщо у вас буде колись така можливість побувати тут, просто не жалійте грошей, не жалійте часу, ніхто не знає, коли буде ваш останній день існування на цьому світі. І якщо просто тільки бачите те, що бачиться, це роботу, дім, більше ніде не подорожувати. Я думаю, що це марно прожите життя. А може і не марно. В кожного своя думка, в мене своя така думка. Я сподіваюся, що хтось з вас додивився це відео до кінця. І хочу вам подякувати. Дякую. Я сподіваюся, що це відео принесе вам задоволення. Хоча воно не ідеальне. Зйомка не ідеальна, монтаж не ідеальний. Мої навики розмовляння та сторітелінгу теж не ідеальні. Але я, попри все, хотів вам передати емоцію. І я надіюсь, я передав емоцію цього міста. Хоча в мене було дуже мало часу. Також я був принаймні змучений. Я старався зняти якусь пам'ятку з цього чудового міста. І я витратив доволі багато часу, щоб змонтувати це відео. Щоб не тяп-ляп, а вам було приємно дивитися. І я дуже вдячний, якщо ви залишите якийсь коментар або підпишетесь на мій канал. Також підписуйтесь на мій інстаграм та на мій телеграм-канал. В телеграм зазвичай для мене як щоденник, і я там публікую саме особисте.
В інстаграмі ви можете також подивитися на короткі відео, подивитися, як я живу, чим я живу та що я говорю в історіях. Тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, мені це допоможе. Ваш фідбек – це для мене мотивація. Звичайно, я розумію, що, можливо, не кожному це буде подобатись, але якщо вам сподобалось, будь ласка, залишіть фідбек, тому що для мене це є мотивація. Блін, забув сказати, підписуйтесь на мій Twitch, я там зазвичай буду робити стріми, так що ви можете зі мною там поспілкуватися. Дякую вам всім і до слідуючого випуску. Підписуйтесь.